І наша спільна мета, дорогі друзі, для того, щоб зупинити цей процес тотального розпродажу останнього українського надбання нашої національної спадщини. Тому запрошую до слова голову громадської спілки «Аграрний союз України» Новікова Геннадія Володимировича. Прошу привітати. Доброго дня, друзі! Як приємно моя речь в очах! Це, напевно, вперше за історію України на одному Майдані зібралися такі різні люди, різних політичних поглядів, представники різних професій. Шахтарі у нас є? От бачите, шахтарі бачать, що твориться знизу на цій землі. І вони дуже зі... Виходимо звідси. Так, ми стоїмо краще зараз на якійсь.
Газ пустили. Одного відбили. Намети розібрали, Сюди вилазь! Та тебе зараз замнуть! Вилізь сюди, тут краще видно! А,
Автоєвросила стала заложником ситуації. Машини пробують виїхати. Все, завершую. Останемося побачити в стрімах.